На календарі 13 червня, субота. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 47 хвилин. Тривалість дня 15 годин 50 хвилин. Місяць у Тельці, йде 26-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Ярема, Антон, Христина. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, тепло в червні ліпше від кожуха. Хто в червні байдикує, той взимку голодує. За народними спостереженнями, якщо вітер довго віяв з одного боку, але раптово змінив напрямок, скоро задощить. А зараз якою буде погода 13 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 26%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 22 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1999 році, а мінімальна 8,5 градусів тепла у 1952 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 13 червня? Овни. День несе пригоди, несподівані повороти в долі, обмани. Зірки застерігають вас від сумнівних знайомств та справ, пов'язаних з ризиком для здоров'я. Якщо вас запросили в гості, постарайтеся відмовитися або перенести свій візит на інший час. Розберіться у своїх почуттях, думках та вчинках, тому що ви повинні бути готові до несподіваного повороту у долі. Тельці – сприятливий день для жінок-тельців. Вони зможуть досягти зльоту в кар'єрі, проявити в повній мірі свій творчий потенціал або встановити нові зв'язки. Для чоловіків-тельців – ймовірні проблеми у сфері професійної діяльності або домашні клопоти. Скасуйте поїздки, тривалі відрядження. Близнюки. День несе пригоди, несподівані повороти в долі. Сприятливий день для жінок-близнюків, які зможуть встановити відносини з новими партнерами, піднятися службовими сходами на наступний щабель або проявити в повній мірі свій творчий потенціал. Раки. Для вас настає непоганий період. Він стане плідним для оновлення, коли ви зможете сконцентрувати свою енергію і знайти її правильний вихід. Творчий підхід до справи, насиченість почуттів, особиста привабливість принесуть істотні плоди. Леви. Зірки застерігають вас від сумнівних знайомств та справ. Напруга сьогодні може зрости до межі, так як ви отримаєте погану звістку або відомості, які негативно характеризують когось із вашого ближнього оточення. Швидше за все, ваші переживання не будуть марними. Підготуйте себе до найгіршого. Діви. Не давайте необдуманих обіцянок, постарайтеся відкласти візити та поїздки. Спробуйте повернути справу так, щоб криза плавно перейшла на початок нової справи. Відпочивати краще в сімейному колі або на самоті. Терези. День спокус та провокацій. Сьогодні можливе переосмислення минулого і переоцінка цінностей сьогодення. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Зірки радять час від часу стримувати свої емоції. Холодний розум – найкращий порадник у всіх кризових ситуаціях. Скорпіони. Пасивний день. Сьогодні будьте стримані в контактах, інакше прояв безтактності або зайва наполегливість можуть перешкодити ефективній діяльності та досягненням попереднього тижня. Постарайтеся всі неприємності сприймати по-філософськи. Стрільці. Сьогодні скоротіть спілкування, зустрічі або творчі шукання. Зосередьтеся на головному і постарайтеся не відволікатися на дрібниці. Ймовірно, проблеми і помилки у сфері професійної діяльності віднімуть весь ваш час. Козероги. Суперечливий день, коли відносини перевіряються на стійкість і потребують переосмислення. Будьте уважні при роботі з діловими паперами або матеріальними цінностями. Існує ймовірність помилки або фінансової втрати. Водолії. День перетворення космічної енергії, активізації творчих можливостей. Підвищена працездатність допоможе вам впоратися з будь-якими справами, особливо з тими, які вимагають концентрації уваги. День може бути повний різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Риби.
Будьте уважні сьогодні, день може бути досить спокійним, але з неприємним відтінком негативних явищ попередніх днів. Якщо ви зможете вирішити важливі проблеми на роботі, виправити старі помилки, то в другій половині дня напруга спаде. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!